Політична і соціокультурна ситуація періоду темних віків. З кінця 13 століття на теренах Київської Русі спостерігалися тенденції культурного занепаду. Однією з причин цього була монгольська навала. Хоча даний чинник не варто перебільшувати. Адже удільні князівства держави, що творили політичну систему Київської Русі, продовжували зберігатися. Щоправда, соціокультурна ситуація помітно змінилася. Тепер ці державні утворення зазнавали помітного впливу родинських правителів. Це стосувалося об'єднаного князівства Волині і Галичини, створеного князем Романом Мстиславовичем в останні роки 12 століття. Дане об'єднання в літературі часто іменується Галицько-Волинським князівством, хоча ця назва не більше, ніж конструкт кабінетних вчених-істориків. Вказане державне утворення варто розглядати як продовжувача політичних і культурних традицій Київської Русі на українських землях. Хоча князь Данило Романович, часто в літературі іменований Галицький, фактично визнав зверхність ординців над своєю державою. Проте він та його нащадки намагалися проводити відносно самостійну політику. Данило навіть прийняв від папи Римського королівську корону, чим засвідчив свою приналежність до західноєвропейського політичного та культурного простору. У західних джерелах Галицько-Волинська держава іменувалася Королівством Руським або Королівством Галичини і Володимирії. Проте це державне утворення у середині 14 століття в силу як внутрішніх причин, боротьба боярської верхівки за владу, вбивство короля Юрія Болеслава, так і зовнішніх чинників експансії поляків та угорців припинило своє існування. Галицька частина держави спочатку знаходилася під верховенством польських та угорських правителів як окреме королівство. Лише в 1434 році ця земля остаточно була інкорпорована до корони польської. Подібна ситуація спостерігалася і на Поділлі та Холмщині, які довгий час були ареною боротьби між польським королівством та великим князівством литовським. Волинські землі після розпаду Волинсько-Галицької держави опинилися в сфері впливу Великого князівства Литовського. Однак близько 100 років зберігали повну або часткову політичну окремішність. Лише зі смертю князя Свидригайла Ольгердовича в 1452 році війшли до складу Великого князівства Литовського. Бельська земля, що була буферною зоною між короною польською та Великим князівством Литовським, як окреме князівство опинилася під владою мазовецьких князів, а в 1462 році була приєднана до корони польської. У південних землях колишньої Волинсько-Галицької держави, які деякий час перебували в сфері впливу Угорського королівства, в другій половині 14 століття виникло Молдавське князівство або Русовлахія. У 14 столітті сформувалося і значно розширило свою територію Велике князівство Литовське. Воно виникло на Слов'янсько-Балтському пограниччі, тому від початків свого існування мало поліетнічний характер. З часом до складу цієї держави війшло чимало руських земель, в тому числі і нинішні українські території – Волинь, Київщина і частина Поділля. А руський елемент став важливим складником князівства. Офіційною мовою цього державного утворення була руська книжна мова. У певному сенсі її можна вважати предтечею сучасних української та білоруських мов. У цій державі так чи інакше продовжували зберігатися давньоруські політичні традиції. З часом ця держава почала іменуватися Великим князівством Литовським та Руським. Землі, які входили до її складу, зберігали значну автономію, закріплену земськими привілеями. На цих землях існували великі адміністративно-політичні утворення – Київське, Подільське та Сіверське князівства, володарі яких в певні періоди лише номінально залежали від великих князів литовських. Взагалі, вказані утворення мали можливості проводити самостійну політику. Стосувалося це й невеликих князівств, які мали навіть свої атрибути державності – герби, печатки і так далі. Ще одним державним утворенням на українських етнічних землях стало молдавське господарство. Спочатку територія цієї держави обмежувалася землями в районі річок Молдавії, Бистриці та Сірета,
де переважало руське, тобто українське населення. Лише воєвода Роман наприкінці 14 століття поширив владу молдавських господарів на південь аж до берегів Чорного моря. У результаті цього територія держави суттєво розширилась, і в ній помітної ваги набув волоський етнічний елемент. Хоча пануючи в середньовічній Молдавії династія Шатинів мала ймовірно волоське походження, однак держава в плані етнічному зберігала дуалістичний характер. Цим пояснюється широка участь руської за походженням знаті в управлінні державою, старослов'янська з виразними елементами руської мови, офіційного діловодства і літописання, помітний вплив руської культури та правової системи на життя краю. Недаремно русичі-українці розглядали Молдавію як свою землю. Тому деякі козацькі ватажки – Іван Підкова, Дмитро Байда-Виштевецький – намагалися стати господарями молдавськими. На престол молдавської держави хотів посадити свого сина Тиміша Богдан Хмельницький. З Молдавією підтримували зв'язки релігійно-культурні осередки середньовічної України. Тому, коли ми хочемо реально уявити собі культурну ситуацію на українських землях в період середньовіччя, в тому числі і в плані філософському, то не варто обмежуватися лише тими українськими територіями, які зараз входять до складу нашої держави. Треба враховувати те, що робилося на руських землях, які були в складі різних держав – Великого князівства Литовського і Руського, Королівства Польського і Угорського, а також Молдавського господарства. Ординська навала, напади інших іноземних правителів, політична роздробленість українських земель – все це творило несприятливу ситуацію для культурного розвитку. Деякі колишні політичні і культурні центри втратили своє значення. Правда, з'явилися нові культурні осередки. Такими, наприклад, стали окремі західні міста – Володимир на Волині, Галич, Холм, Львів. Тут пишуться літописи, переписуються літургійні книги, твори релігійно-філософського спрямування. Правда, в 14-15 столітті не виникло фундаментальних літописних зводів типу повісті минулих літ київського чи галицько-волинського літопису. Тому ці часи саме через відсутність таких хронографічних пам'яток губляться в темноті. Щодо літератури, твореної в темні віки, то вона загалом поступалася тій літературі, яка з'явилася в період Київської Русі. А українські землі втратили культурне лідерство в православно-слов'янському світі. Помітними політичними і релігійно-культурними осередками стали міста Північно-Східної Русі – Володимир на Клязьмі, Твер, пізніше Москва, куди в 1325 році фактично був перенесений двір київського митрополита. Після монгольської навали київської митрополити практично не жили у Києві, а це свідчило, що місто втратило своє значення як релігійно-культурного центру.